Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». Цей та багато інших авто ви можете придбати на сайті «Автопарк.ua» у розділі аукціони. Це у нас Peugeot 308 у чорному кольорі 2010 року. Автомобіль у нас з 1,6 дизельним двигуном. Всередині у нас текстильний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал з складанням, круїз-контроль, 299 тисяч пробігу, механіка, кондиціонер, штатна система мультимедії, бортовий комп'ютер, датчики світла та дощу, панорамний дах, сидіння у нас в гарному збереженому стані, коригується механічно, позаду також електросклопідйомники, присутні кріплення ізофікс, велике та містке багажне відділення, задні парктроніки, автівка з Європи, 2 власники, 2 ключики, технічно обслужена, по двигуну немає ніяких питань, нарікань, ГРМ, форсунки, все обслужили, ходова також в чудовому стані, тому якщо вас цікавить це авто, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також нагадую про те, що цей та багато інших авто ви можете придбати на сайті «Автопарк.ua» у розділі аукціон.